Привіт усім! Ви на каналі 402. З вами Мар'яна Заклінська та Микола Павлюк. Після того, як ми відфестивалили на Святі Ковалів та фестивалі «Карпатський простір», нам необхідні окуляри та кава. У Барані з 9 до 12 всього лише за 4 гривні. Заходьте. Початок травня у Івано-Франківську був насиченим. Проте і друга його половина потішить фестивалями. Привіт! Я Ростислав Держипільський, директор, художній керівник Івано-Франківського академічного обласного музично-драматичного театру імені Івана Франка. І радий запросити вас, шановні франківчани, шановні гості нашого міста, на фестиваль сценічних мистецтв у Франківську «Time of Theatre – час театру», який триватиме з 14 по 22 травня. Контекст цього фестивалю – сцена людяності. І це не випадково, тому що ви знаєте, що наш Івано-Франківський театр ніколи не стоїть осторонь тих процесів, які відбуваються в суспільстві. І в цей, в принципі, важкий час, який сьогодні переживає наша нація, наша країна, я думаю, що ті вистави, ті постановки, які будуть представлені на цьому фестивалі, власне про це. Це і питання перебування людини в тяжкі історичні часи, це і питання невиліковних хвороб, і взагалі питання людини у суспільстві. І все це буде дуже цікаво. Шановні івано-франківці, гості міста, запрошуємо вас з 14 по 22 травня на фестиваль сценічних мистецтв у Франківську «Time of Theatre – час театру». Буде дуже весело і незабутньо. Приходьте! Привіт, мене звати Назарій Максимів, я один з організаторів Дня вуличної музики Івано-Франківську. Ми вже третій рік поспіль доєднюємося до цього всесвітнього свята. Цього року воно буде відбуватися 21 травня. Якщо ви до нас завітаєте, ви потрапите на декілька локацій. А саме електронна, хіп-хоп, акустична локація, хендмейд-ярмарок, сцена від Urban Space Radio. І все. Походу, поки що 6, ну, принаймні, планується, але яке може розширюватися. В основному це буде міське вище, 100-метрівка, дворик медичної академії, стомат, буде станція. Кожен зможе стати музикантом в цей день, насправді. Ви можете зареєструватися у нас на сайті або через Фейсбук. 21 травня у нас в Івано-Франківську. Не забудьте окуляри. Привіт, я Макс Демський, організатор фестивалю Porto Franco Gogol Fest, який відбудеться з 8 по 12 червня в центральній частині міста на багатьох локаціях. Ми будемо відкривати нові локації, такі як Палац Потоцьких, Бастіон, драматичний театр. Буде відбуватись дуже різноманітна програма від театру до музики, кіно. В нашій програмі буде дуже цікаві родзинки. Це буде іспанський театр хореографії з виставою «Адур». У нас буде німецький театр. Ми готуємо спеціальний перформанс з Романом Григорєвим, в якому буде задіяно президентський оркестр. І ми будемо представляти в музичній програмі «Онуку», «Брутто», «Дах Дотерс» і ще багато-багато дуже цікавого. Приходь з 8 по 12 червня до нас.